Готувалась довго. Перший серйозний дзвіночок для Києва пролунав у 2003-му. У вересні того року росіяни раптом почали будувати греблю у Керченській протоці. Від своєї Таманської коси до українського острова Тузла. Це була очевидна провокація. Греблю будували без узгодження з Києвом. Вимоги української сторони припинити роботи ігнорували. Росіяни зупинились лише після того, як від краю греблі до українського кордону залишилось 150 метрів. Леонід Кучма нарешті зміг зв'язатися телефоном з Владимиром Путіним і переказав слова, які перед цим почув від командира прикордонників, що охороняли острів. Ті обіцяли розвалити греблю з артилерії, якщо вона дотягнеться до української території. Росіяни повірили, що саме так і станеться, адже Україна все ще мала величезні запаси снарядів, мін, ракет для реактивних систем залпового вогню. Чому я розповідаю цю історію? Щоб стало зрозуміло, що тоді у Москві зафіксували проблему і зробили висновки. А вже наступного місяця, у жовтні 2003-го, на Донеччині біля міста Бахмут, тоді воно ще називалося Артемівськ, раптово спалахнула пожежа на військовому складі. Там зберігалися понад 30 тисяч снарядів до реактивних систем залпового вогню «Град», 46 вагонів боєприпасів до стрілецької зброї, гранати, мінометні та танкові снаряди. Загалом було 17 сховищ, 10 з них злетіли в повітря. Пожежу гасили 3 дні. Військова прокуратура провела розслідування і назвала причиною пожежі людський фактор. Кілька військових зізнали, що працювали в одному зі сховищ з автогеном, різали ним металеві конструкції. А потім сталася Новобогданівка. Це невелике село неподалік Мелітополя на Запоріжжі. Його назву чув, напевно, кожен українець. А все через розташовані поруч склади артилерійських боєприпасів. У травні 2004-го вони злетіли в повітря. 5 людей загинули. Пожежу гасили майже 2 тижні, а потім ще не 1 рік сапери розчищали околичні села від нерозірваних снарядів. Прем'єр-міністром тоді був Віктор Янукович. Здогадайтесь, кого він тоді покликав усувати наслідки надзвичайної події. Правда, російських фахівців. Для преси він зробив наступну заяву. Цитую. «Фахівці з Росії є досвідченими, володіють технологіями прогнозування вибухів. Ми дуже вдячні за своєчасну допомогу. Ми вкотре відчули допомогу російського народу». Логічним би виглядало запитання до Януковича, а чи не відчули ми допомогу російського народу ще й в підриві складів? Звісно, що ствердної відповіді ніхто б не дав. За офіційною версією, снаряди, які зберігалися на відкритих майданчиках, просто неба вибухнули через пожежу. А та почалася через недопалок, кинутий невідомо ким у суху траву. Янукович пообіцяв, що, цитую, «уряд зробить все, щоб ситуація не повторилася». А через рік склади у Новобогданівці вибухнули ще раз. Щоправда, вже не з такими важкими наслідками. Все ж після першої серії вибухів снарядів у Новобогданівці поменшало. У 2006-му там стався 3-й вибух і останній. Бо склади були остаточно ліквідовані, а всі їх запаси снарядів знищені. Винуватців вибухів у 5-му та 6-му роках теж не знайшли. Формальний висновок був про те, що склади злетіли у повітря через спекотну погоду і службову недбалість. Новобогданівка започаткувала цілу епопею з підривами військових складів. Балаклея, Сватове, Лозова, Ічня – загалом 14 значних інцидентів в період з 2003 до 2019 років. В більшості випадків встановити причини підриву боєприпасів не вдавалось, хоча були й винятки, як у Калинівці на Вінниччині. 26 вересня 2017 року там загорілись склади боєприпасів 48-го арсеналу ЗСУ. Під час пожежі здетонували до 40 тисяч тонн снарядів, переважно танкових, 125-мм. Через 4 роки, у 2021-му, Генпрокуратура встановила причини інцидента – диверсія із закладенням легкозаймистих речовин сторонніми особами. Самі особи названі не були. Причетність росіян до жодного з вибухів на українських складах до лютого 2022 року залишалася недоведеною. Але мені здається, все абсолютно очевидно.